слабкість, вона провокує. І, на жаль, ми маємо ситуацію, коли керівництво Кремля саме скористувалось нашою тимчасовою слабкістю і за допомогою своїх військових окупувало територію Криму. На жаль, у нас тоді не було збройних сил, які могли б чинити будь-який збройний опір. Наразі ми зараз маємо і армію, яка чинить спротив терористам і російським військам. Ми маємо ситуацію, коли повільно, але впевнено, ми відновлюємо свій військовий потенціал, свій військово-промишлений комплекс. Всі військові підприємства зараз майже в три зміни ремонтують техніку. Саме діями наших депутатів, хоч би там хто що казав, ми прийняли бюджет, і це дозволяє фінансувати нам наших військових, які потребують такої допомоги країни. І все це призведе в кінцевому результаті до того, що ми будемо мати необхідну кількість сили, щоб протистояти агресії. На жаль, ми повинні миритись з тим, що ми маємо перемовини з терористами. Хоча у всьому світі жодна країна не веде перемовин з терористами. Але це нам буде дуже таким гарним уроком на майбутнє покоління, тому що не можна бути слабкими. Це призведе до поразки.